Ну, від матчу, може, не такі позитивні враження, бо програли, а так, теплий прийом, багато сьогодні людей прийшло на другу лігу подивитися футзал. Надіюся, що гра сподобалась, було 8 голів, так що надіюся, що на наступні матчі на команду «Рівне стандарт» з Любортом і з Городенка прийде, дай Бог, ще більше людей, ніж сьогодні. Я не сказав би, що він став сильніший, просто в силу своїх причин багато футболістів досвідчених літом залишили нашу команду, прийшли нові хлопці і всі хлопці, у мене що прийшли, всі з великого футболу. Тобто я не кажу, що вони там слабші, просто футзал і футбол – це два різних види спорту. І їм десь не вистачає тої думки, тої тонкості футзальної. І через те ми багато пропускаємо, вдома 7-1, сьогодні 6-2. От. І трошки такий якийсь би осад, але ще є 3 гри, будемо боротися до кінця, надіємося, як Бог дасть, якщо ми то заслужимо, може і займемо 2 місце, щоб вийти з групи.